Дивовижна фізична форма, досконала підготовка, сила духу. У Дніпрі відбувся відкритий чемпіонат області серед ветеранів важкої атлетики. Варто зазначити, у змаганні взяли участь як чоловіки, так і жінки віком від 25 до 60 років. Бувші чемпіони Європи, бувші чемпіони світу. Высокого уровня спортсмены, которые не оставили спорт, а продолжают им с удовольствием заниматься. И это прекрасный пример для молодежи, что у них есть не только вот закончив свою спортивную карьеру, есть у них будущее, и они могут это заниматься своим любимым видом спорта до 80 лет. На захід завітав ветеран важкої атлетики, олімпійський чемпіон 1976 року Юрій Зайцев. Зізнається, протягом своєї спортивної кар'єри він не розстається зі своєю штангою. Важка атлетика для нього стала і роботою, і хобі, і справою життя. Займався тяжкою атлетикою багато років. Потом работал тренером. В настоящее время я тоже дружу со штангой, только не выступаю, потому что я, как говорится, уже не выступался в свое время, но со штангой не расстаюсь. Потому что тогда вот даже после тренировки чувствую прилив сил, здоровья. Да, поэтому я всем рекомендую заниматься спортом. У змаганні взяли участь багаторазові чемпіони Європи та світу. На Дніпропетровщині чимало працьовитих та відданих улюбленій справі людей. Стало традицією, що на нашій базі, нашому навчальному закладі є всі умови для того, щоб прийняти таких видатних спортсменів, видатних важкоатлетів. І нам приємно, що на нашій базі, нашому навчальному закладі проходять такі змагання такого рівня. Спорт як справа життя. Учасники чемпіонату з важкої атлетики підтвердили це на всі 100. Адже і 60 років можна залишатися у прекрасній фізичній формі, а в здоровому тілі завжди здоровий дух.